Вітаю, час новин на телеканалі «Віта». Ми підсумовуємо події дня. Сьогодні дивіться. Прощальна сесія облради 6-го скликання. У Вінниці почали реконструювати проспект Космонавтів. У Вінницькому державному педагогічному університеті новий ректор. Остання сесія облради 6-го скликання. Депутати працювали довго, як ніколи. Майже 4 години голосували, переголосовували, дискутували, рахували присутніх. Адже після перерви депутатів в сесійній залі меншало. Що вирішували, знає Ірина Дідух. Робота останньої сесії облради забуксувалася вже при розгляді першого питання порядку денного. Заслухавши доповідь головного міліціонера області Сергія Кримчука про роботу правоохоронної системи, депутати не могли дійти згоди, яку з двох пропозицій підтримати. Одна стосувала збільшення фінансування обласної міліції, інша – розробки нової програми «Безпечна Вінниччина». Зрештою, за жодне не проголосували. Шановні колеги, я вас прошу консолідуватися над розглядом цього питання і все ж таки його проголосувати. Тому що ми говоримо багато, насправді тягнемо кожен свою сторону. Після переголосування за нову правоохоронну програму таки набралось голосів. А щодо виділення коштів, їх не вистачило. Винесли розгляд окремі пропозиції, одну прийняли, другу не прийняли. Але попередило, що потрібно голосувати в цілому. Дискусія затягнулась на більш ніж годину, а коли нарешті депутати приступили до наступних питань порядку денного, виявилось, в залі немає кворуму. Обранців шукали в кулуарах. Проте навіть ті, хто повернувся, ситуації змінити не змогли. Занадто багато депутатів одночасно покинули сесійну залу. Треба розуміти, скільки нас знаходиться, а потім там думати, чи що робити далі, тому що цілий ряд важливих рішень значить забезпечення Вінницької області. Тому робота пора була 10-15 хвилин. 15-хвилинна перерва затягнулась на півгодини, а далі знову реєстрація. Втім, на плідну роботу депутати так і не налаштувались. Серед питань, які не були проголосовані, програма щодо міжнародного співробітництва. Сьогоднішня сесія, вона має певну свою специфіку. Вона пов'язана з тим, що все ж таки наближаються вибори, і дуже багато тих людей, які раніше сиділи в цій залі, так стало, відчули сьогодні заяву, що вони просто ні з ким не підуть. За 4 години сесія завершилась. Питання, які не проголосували депутати, розглядатиме Рада нового скликання. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». Подарунок військовим для душі і тіла. З Вінниці на схід вирушив черговий гуманітарний вантаж. З культурною місією туди поїхали і місцеві артисти. Піднімати бойовий дух бійцям будуть співак Сергій Брайлян та молодіжний гурт «To Heaven». З концертами музиканти будуть гастролювати по шпиталях і військових підрозділах від Сватова до Волновахи. Три машини волонтери завантажили харчами, одягом та медичним приладдям. Зокрема, везуть ночі і пральний порошок для медустанов. Збирали допомогу жителі міста й області, прихожани релігійних громад, громадські організації, від мерії Пальне, окреме замовлення артилерістів, 30 пар гумових чобіт. Також бійців порадують смаколиками. Вот. А ще бойцям дівчатки з кафе «Центральний автовокзал» пікуть такі красиві пірожки. По 3 ящичка передають кожен раз. Коли ми приїжджають, ну, вони до цього відносяться, ну, з таким недовірою, але після того, як людина з чистим серцем і палким серцем починає співати про те, що вони переживають, люди змінюються, деякі плачуть. У Вінницькому державному педагогічному університеті новий ректор. Ним стала Наталя Лазаренко, яка виконувала обов'язки очільника вишу впродовж 3 місяців. Кандидатуру Лазаренко підтримали 312 чоловік. Це більше половини виборців, серед яких 75% – викладачі вишу, 15% – студенти, решта – лаборанти та техперсонал. Вибори відбулись сьогодні, 29 вересня, тривали 6 годин. Наталя Лазаренко перемогла у першому турі, обігнавши 5 конкурентів, таких як директор обласного архіву Юрій Легун та колишня виконуюча обов'язки ректора Ірина Руснак. Нагадаємо, останні вибори очільника ВДПУ проходили 23 квітня. Їх визнали такими, що не відбулись, адже жоден з кандидатів не набрав необхідної кількості голосів.
Проспект Космонавтів капітально реконструюють. Вперше за майже півстоліття. На алеї вже працює будівельна техніка. Осучаснення проспекту стало можливим після того, як Вінниця отримала транш з фонду регіонального розвитку. Загалом роботи обійдуться в трохи більше 9 мільйонів гривень. Передусім оновлять частину проспекту довжиною у півкілометра від літака до вулиці Порика. Як виглядатиме проспект Космонавтів після ремонту, знає наша Ірина Корж. У Вінниці розпочали реконструювати найстаріший проспект міста. Довжелезна алея по вулиці Космонавтів за десятки років втратила привабливий вигляд. Ремонту потребувала і пішохідна зона, і бордюри. Меркантильний вопрос любой женщины, да? Ей хочется смотреть прямо, идти на каблуках, а не под ноги на плохое покрытие дороги. Поэтому мы очень рады тому, что реконструкция действительно нашего старого микрорайона проведена. Старі плити та асфальт на пішохідних доріжках повністю демонтують. Нове покриття кладуть, використовуючи спеціальну суміш. Оновлення проспекту передбачає і розширення проїжджої частини та облаштування парковок. Убрати машини з тротуара, да, тому що іноді мами з колясками, бабушки з тачкою або з палочкою пройти не можуть. Згідно проекту реконструкції, встановлять нові лавочки та декоративні антивандальні урни. Вулицю освітлюватимуть півтора десятка сучасних світильників. Саме ця ділянка, проспект я маю на увазі, вона є улюбленим місцем для прогулянок багатьох городян. Зокрема, вечірніх прогулянок, велосипедних прогулянок. І той факт, що територію приводять в порядок, це надзвичайний плюс. Про те, що проспект потрібно ремонтувати, мова йшла вже давно. Мешканці мікрорайону неодноразово звертались з цього питання до депутата округу Олександра Парвадова. Він каже, впродовж 4 років капремонт відкладали через брак коштів. Розпочати реконструкцію змогли завдяки коштам фонду регіонального розвитку. Причому з зберіганням цих унікальних платанів, цього красивішого бульвару, зелених насаджень. Тобто, зробимо такий красивий проспект, дуже удобний. Для відпочинку наших вінничан. На території проведуть озеленення, облаштують газони з заміною шару рослинного ґрунту. Вздовж проспекту посадять вічно зелені кущі самшиту. Всього роботи обійдуться у понад 9 мільйонів гривень. За ці гроші оновлять частину проспекту довжиною у 468 метрів. Від площі з літаком до вулиці Порика. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Голова Вінницької облдержадміністрації Валерій Коровій ліквідував сектор з питань запобігання та виявлення корупції. Відповідне розпорядження опубліковано на офіційному сайті ОДА. Натомість у штаті з'явились головний спеціаліст з питань запобігання корупції та головний спеціаліст з питань внутрішнього аудиту. Нагадаємо, 2 місяці тому губернатор ініціював створення гарячої антикорупційної лінії. На спеціальний номер та електронну пошту подоляни мали повідомляти про факти вимагання хабарів, зловживання владою та казнократства. Приймались до розгляду навіть анонімні звернення. Таким чином, ВОДА хотіли посилити співпрацю влади і громадськості у боротьбі з корупцією. Кнопкодавство «Бій» – електронну систему голосування за відбитками пальців пропонують запровадити в парламенті. 9 000 вінничан хочуть стати копами. Вінницькі матусі переходять на харчування екопродуктами. Норми нового антикорупційного законодавства в місцевих радах впроваджуються не більше, як на 30%. Такого висновку дійшли активісти коаліції «Прозора Рада». У квітні цього року вони започаткували проєкт, який запустили у 7 областях, в тому числі і у Вінницькій, моніторили місцеві ради на предмет прозорості та здійснення антикорупційних заходів. На Вінниччині таку перевірку пройшли 8 рад. Найпрозорішою у своїй діяльності виявилась Вінницька обласна. Зі 100% вона відкрита. На 99,4 пасе задніх у списку Калинівська, її показник 9,5%. Сьогодні представники коаліції «Прозора Рада» хочуть підписати меморандум про співпрацю з політичними партіями, які йдуть на місцеві вибори. Ми розуміємо, що зараз відбувається процес передвиборчий, і нові люди зайдуть в обласні і міські ради. І наразі дуже важливо налагодити співпрацю з тими людьми, кандидатами і партіями, які планують перейти тут 5-відсотковий рубіж і зайти в ради. І нарешті зробити наші ради Вінницької області прозорими, відкритими і підзвітними.
У Вінниці стартує місячник добровільної здачі зброї. З 1 жовтня правоохоронці чекають на городян, які мають незареєстровану вогнепальну чи холодну зброю. Більше того, якщо людина у вказаний термін добровільно здає знайдену зброю, і після експертизи виявиться, що вона не причетна до скоєння злочинів, то в подальшому є можливість зареєструвати її як власність. Люди, які виявили зброю, вибухівку, вони можуть в течение цього місяця приноситись, добровільно здавати, пишеться заява на цю зброю. І хто добровільно просить, звільняється від кримінальної відповідальності. Майже 9 тисяч вінничан хочуть стати копами. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника МВС України Вінницької області Сергій Кримчук. Прийом заявок у патрульну службу, який стартував 6 вересня, завершився. Конкурс склав 35 чоловік на місце, всього ж вакансій 260. У жовтні відбиратимуть кандидатів. Спочатку вони пройдуть тестування, згодом психологічний та медичний огляди. Голосування за відбитком пальців. Таку електронну систему пропонують запровадити для нардепів автори відповідної петиції. Ідею підтримав президент України Петро Порошенко. Він звернувся до голови Верховної Ради з проханням вивчити таку можливість. Для цього має бути створена спеціальна група з представників Мінфіну, Держспецзв'язку, Національної академії наук. Також гарант попросив спікера провести слухання на цю тему і запросити на них автора петиції. Сьогодні у Раді перебуває ряд законопроєктів про кримінальну відповідальність за кнопкодавство, а також про обов'язкове застосування сенсорної клавіші під час голосування. До 2020 року інфляція в Україні не перевищуватиме 5%. Таке завдання стоїть перед Національним банком. З наступного року він регулюватиме ціни. До кінця 2016-го рівень інфляції має знизитись до 12%, заявила голова НБУ Валерія Гонтарєва. Для цього регулятор припинить бездумно друкувати гроші, а також здешевить вартість своїх кредитів. Експерти менш оптимістичні. Їхні прогнози – інфляція 20%. НБУ не впливає на ціни на світових ринках, кажуть вони. Нагадаємо, з початку року інфляція в країні сягнула 38%. На Вінниччині найбільший врожай яблук в країні. За два тижні садівники зібрали 35 тисяч тонн фруктів. Загалом, якщо погода не завадить, область матиме цьогоріч урожай до 250 тисяч тонн. Традиційно серед лідерів виступають Барський, Тульчинський, Шаргородський, Іллінецький, Могилів-Подільський та Піщанський райони. Збиратимуть яблука до кінця жовтня. Революція в тарілці. Вінничан привчають вживати органічну їжу. Увагу до здорового харчування та екопродуктів привертають в усій Європі. Нині черга дійшла і до Вінниці. Тут стартував тиждень екологічного споживача. Чим органічні яйця та олії відрізняються від звичайних, розповість Ірина Корж. У філії бібліотеки Тімірязєва на людей чекають з накритим столом. Вінничан пригощають кисломолочними стравами. Серед дегустаторів – переважно молоді матусі. Вони намагаються зрозуміти різницю між звичайними та екопродуктами. Дегустацію для вінничанок влаштували в рамках тижня екологічного споживача. Його вже третій рік поспіль проводить громадська організація «Мама-86» за підтримки швейцарського товариства охорони здоров'я. Головна мета – це спонукати людей задуматися про здорове харчування, про землеробство, для того, щоб ми думали, що ми їмо. Серед запрошених на дегустацію – Оксана Яцюк. Жінка прагне, аби в раціоні її 5-річного сина Мефодія були лише якісні та корисні продукти. Аби щодня мати на столі свіжі овочі та фрукти, тримає садибу в селі. В себе на садибі ми практично не використовуємо ніякі там хімічні речовини, хіба що якась вже крайня там потреба виникає. От, і в сусідів сільських беремо там молочні продукти, яйця. Там. Однак експерти кажуть, те, що рослини чи тварини вирощені у домогосподарстві, ще не означає, що вони органічні. Для цього потрібні спеціальні умови. Заборонено утримувати на прив'язі корови. Обов'язково потрібен органічний корм, тобто корм для корів весь сертифікований. А що таке сертифікований органічний корм? Він вирощений на органічних полях з органічного насіння. Екопродукти не містять пестицидів, нітратів, гормонів та ГМО. Підприємства, які виготовляють органічну продукцію, повинні мати спеціальний сертифікат на торгівлю, імпорт та експорт. Така їжа не лишень корисна, вона чи не втричі дорожча за звичайну. До прикладу, півкіло екогречки коштує 40 гривень.
недорого, тому що ми пророщуємо пшеницю. Це дуже калорійно, дуже поживно. Але, звичайно, це крок за кроком потрібно вибудувати ось це харчування в родині. Організатори тижня екологічного споживача сподіваються на те, що вінничани дедалі більше уваги приділятимуть здоровому харчуванню. Вбачають у цьому перспективу розвитку нації. Ірина Коршулих, Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Діти з багатодітних родин отримали подарунки від департаменту соцполітики. Сьогодні підвели підсумку конкурсу відеоробіт «Це моя родина». У ньому взяли участь 20 багатодітних сімей. Усіх нагородили сертифікатами на відвідування льодового клубу. 5 родин із найкращими роботами отримали ще й книги роду. Їхні роботи будуть розміщені на сайті міської ради. Відмітили і 35 учасників конкурсу малюнків «Моє рідне місто». Юні художники отримали набори для творчості. Я малювала малюнок про архітектора. Я дуже задоволена, що мене нагородили і буду так продовжувати надалі. Показати цінність сімейних традицій – це головне. Показати, що багатодітні сім'ї творчі, креативні, вони розвиваються і... У нас дуже багато сімей і майже половина з тих, хто брав участь, в них 5 і більше дітей в сім'ях виховується. Ось такі справи. Дякую, що довіряєте. Завтра новий день і нові новини. Про них, як завжди, о 19:00. Ну а випуск новин завершує прогноз погоди. Не пропустіть. Я прощаю з вами. До завтра. До побачення. 30 вересня у Вінниці хмарно з проясненнями, вночі невеликий дощ, вдень сухо. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 5-10 градусів тепла, вдень плюс 12, плюс 17.